сотні дітей з Ужгородського району днями мали змогу познайомитися із давніми ремеслами. У селі Кам'яниця в рамках проекту «Малі міста, великі враження» попрацювали із митцями та більше дізналися про мистецтво гончарства. Даний проект відбувається за підтримки Міністерства культури України і реалізується у партнерстві Невицької, Кам'яницької сільських рад і нашого комунального підприємства Ужгородської районної ради. Сьогодні ми проводимо майстер-класи з ремісництва для діточок шкільного віку Ужгородського району. Навчали такому ремеслу дітей кращі фахівці Закарпаття. І вони переконані, що будь-яка творча справа виховує людину і навчає чомусь новому. По-перше, уважність до матеріалу. Так, зрізаємо з тобою. Може, другі зробити? Уважність до того, що це не тільки просто земля, і що, що і повагу до землі фактично, і повагу до матеріалу, до якихось звичайних речей, які ми просто не помічаємо. І тут звичайна річ може стати чимось цікавим, красивим. Цікаво, що молодь навіть знає історію такого ремесла. Ну, гончарством займалися трибільська культура. Вони робили собі доми з глини, печки, робили глечки різні, посуду. До вподоби гончарство і дівчатам, і хлопцям. Тут можна розслабитися мені. Да, чуть-чуть розслабитись можна. Після школи. Да. І все. Я зараз роблю дому. Тут от двері. Ага, що в ньому вже є? Ну, сталося зробити стіну і кишу. Такий майстер-клас проводиться недаремно, адже скоро тут запрацює творча майстерня. Завдяки цьому проєкту ми маємо змогу придбати і гончарний круг, і всі прилади, які щоб займатися ковальством, різьбярством. Тому будемо мати матеріальну базу. Є фахівці, як ви бачите, які будемо залучати, поки що вони з міста Ужгорода, але будемо шукати і своїх місцевих мешканців. І хотіли би, щоб це була така постійно діюча майстерня. Дорослі переконані, що зовсім скоро дитячий інтерес до давніх ремесел вдасться відновити. Я бачу, що дітям це цікаво і треба пробувати, тому що, на жаль, наш вік характерний тим, що діти дуже багато сидять в комп'ютерах, планшетах, тому така жива робота руками, де вони розвивають свою сенсорику, розвивають уяву, знайомляться з традиціями минулих віків, то буде для них цікаво.